9 вересня члени Мукачівської міської територіальної виборчої комісії зібралися на чергове засідання, аби продовжити підготовку та організацію місцевих виборів, які відбудуться 25 жовтня. На порядку денному три питання. Вношу пропозицію внести зміни до постанови Мукачівської міської територіальної виборчої комісії від 20 серпня 2020 року, номер 1. На засіданні говорили про внесення змін до кошторису, збільшення кількості допоміжного персоналу та останнє питання різне. Передбачено подання довідки про наявність чи відсутність судимості, виданої уповноваженим органом після початку виборчого процесу. Тобто дата на довідці має бути 5 вересня і далі. Попереду у членів комісії чимало роботи, аби місцеві вибори відбулися чесно.